Також ми знімаємо продовження зараз і є нові та справа, яка ще нова, є вже документи, є навіть нещодавно розкрили документи ЦРУ вже з іншого боку. Там є дуже багато цікавого, і шпіони, і КГБ, які були в Ватикані. Тобто це друга частина навіть складніша, там дуже багато таких моментів, які неочікувані. Майже 300 сторінок. Майже 300 сторінок відкритих документів стосуються України і Греко-католицької церкви також. Тобто це дуже цікавий матеріал. Крім того, як ви бачили на кінці фільму, що справу Руфу закрили, але залишити на оперативному обліку. І цей оперативний облік продовжувався, були відкриті нові справи. Частину ми маємо вже до них доступ, частину, на жаль, ми не маємо. Але сподіваємося, що все рівно нам вдасться зробити другий фільм. Він буде не менш цікавий період. Це римський період майже до смерті, повернення вже тіла до жіншого Йосипа Сліпого, як він заповідав, і ніхто йому не вірив, що це трапиться. І цікаво, що коли повертали тіло, півтори години чекали так в аеропорту Риму вже в 92-му році, там вже Україна була незалежна. Дозвіл з Москви давали на вихід. Тобто навіть після всіх цих вони боялися, думали, чи випускати його додому, чи ні. Патріарх Йосиф зберіг радянський паспорт до самої смерті, і він не здавав йому і хотів повернутися в Україну. Тобто так, він був людина, тобто він великий українець. Це фільм присвячений дійсно великому українцю. Це людина, яка витримала дуже багато в своєму житті. Витримала, пережила, набула якоїсь стежі. І вона, по суті своєї, зберегла церкву в своїй душі. Вона віддала все свої сили, все своє життя на розбудову Української греко-католицької церкви, на збереження України і українців. Він боровся все своє життя для того, щоб українці, навіть ті, які вимушені були залишити Україну, залишились українцями. Ну, ми дуже вдячні йому за це. Сподіваємося, що другу частину вже наступного року ми випустимо. Вдячна вам за те, що прийшли. Тобі є такий широкий... Ну, ми знайшли швидко. Я ще хотів що додати, що в нас коли була виставка також присвячення, і семінар був тут в Харкові, і владика Гліб Лончина, він також згадав, що все ж таки блаженнішого, коли його так би звільнили, він недаремно також десь застерігався, щоб його не отруїли. Його все ж таки отруїли, ввели в певні, в якийсь спосіб там ввели певні отруйні речовини, і завдяки тільки кваліфікації італійських медиків, що його вдалося врятувати його фактично. Ну, Радянський Союз планував, що він має швидко померти, щоб він багато не говорив про переслідувану церкву і також про стан, в якому стані перебувають ув'язнені в радянських концтаборах. Правда, це була одна з умов, завдяки його вибуху, це була одна з умов. І навіть папа Іван 23-й, він дав слово, що сліпий буде мовчати. І він насправді мовчав. Тобто він не давав інтерв'ю загальної преси, і спомини він вже писав, коли вже Хрущова не було, вже був Горбачов, ну ще Горбачова навіть не було. Тобто він вже тільки наприкінці життя почав записувати свої спогади. До того він мовчав про то все. Тобто він дав слово, і він його стримав. Але те, що він пережив, те, що він свідком чого став, це насправді дуже жахливо. Не дай Бог нам, українцям, це коли-небудь знову відчуть. Дуже вам дякую. Якщо у когось є якісь питання, кажіть. Мілочерість,
все ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Благословенна ти між жінками, і благословенний твій благ Твого, бо ти породила Христа, спаси і збавителя душ наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся. За підтримки діаспори, бо тут був конгрес українців, які приїхали з діаспори, і там за невеликі кошти була виготовлена гранітна дошка за ескізом такого харківського художника, графіка, парафіянина нашої парафії Святого Миколаївича Творця Валерія Бондаря. Його вже немає кілька років живих, Царство Небесне. І там був зображений, на інтернеті може побачити, він такий патріарх Йосип, от, як ви бачили фотографію, він такий трошки строгий такий погляд. Він дуже точно передав його. І було видно, що патріарх був, у нього панагія була, хрест. І є там так сили, які ненавидять Україну, комуністичні, Апухтін, там інші, які зараз, Апухтін сидить зараз. Вони взяли перший раз у 2008 році, просто приїхали і розбили. Але тоді вдалося відновити таку точну дошку, бо було паромаранчевий період, і відновили ту дошку. А потім, у 2010 році, її подали таємно в суд, і виграли суд, прийшли Апухтін і депутат обласної ради Стрижко від комуністів, сфотографували, як вони її розбивають, і виклали в інтернет. Ну, це кримінальна справа, звичайно, подавали. Поліція не хотіла порушувати кримінальне провадження, через суди примушували їх порушувати, але вони так нічого не робили. Натомість, ми хотіли відновити ту дошку, точно як вона була, але там такий момент був, що щось змішався садовий, вирішив якийсь піар зробити і каже, домовився з Кернесом, що відновить дошку. Але Кернес каже, ні, я відновлю дошку, тільки одна умова, тільки одну умову. Я зроблю її по своєму архітектурному, ну, як я хочу це зробити. Людей викликає свого придворного скульптора Рідно, каже, роби мені дошку ось так. І вони домовились з садовим, що дошка буде. Ми вже там вдинулись і почали дзвонити, давайте ж як воно було, ну ви там при чому, що садовий. Ви ж не маєте відношення до Харкова. А садовий заплатив гроші великі за це, я ну, там не один десяток гривень. І вони поставили цю дошку. Робив Рідний, ну тут не зрозуміло, ну, так він стандартно трошки зробив. Тому попросили, щоб хоча б він хрест там поставив і Богородицю. Вихотів взагалі без того. Але дошка встановлена, насправді не тут була тюрма. Це будинок пізнішого часу. А тюрма, в якій перебував Петер Йосип, а він перебував в листах своїх лише кілька тижнів, знаходиться трошки в іншому місці. Тут потім була, вона за цим будинком, я думаю, що ми зараз туди пройдемо.